Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як самостійно зібрати насіння примули. Якщо ви хочете зібрати насіння по сортах, а не суміш, слід ще під час цвітіння зробити позначки для кущиків. В мене, наприклад, ось такі таблички стоять, оскільки після цвітіння пройде певний час, поки насіння дозріватиме. А якщо кущиків багато, ці таблички допоможуть вам не забути, де яка примула знаходиться. Після відцвітання формуються ось такі коробочки з насінням. Коли насіння дозріває, коробочка зверху розтріскується і всередині видно темно-коричневе вже зріле насіння. В деяких видах примул, наприклад ось в цих, коробочки з насінням не стоять букетиком зверху, а опускаються та ховаються під кущиком. Ось видно вже зріле насіння. Деякі ж види примул, наприклад балерина, насіння не зав'язують. Також у мене є така блакитна примула. На ній насіння я також ніколи не бачила. Вже зрілі коробочки зрізаємо та витрушуємо насіння. Якщо насіння витрушується погано, можна внести зібраний матеріал в затемнене сухе приміщення та розкласти тоненьким шаром на папір або рушник і зачекати, поки коробочки висохнуть. Або ж підвісити над папером зв'язані букети з коробочок суцвіттями вниз. Так насіння частково висиплеться самостійно, а вже після висихання суцвіть решту насіння витрусити вручну. Ось в мене вийшло стільки насіння. Тепер його просіваю через друшлак, щоб прибрати великі сухі рештки. Далі провіваю насіння на легенькому вітрі, щоб позбутися дрібного сміття. Пересипаю так з однієї ємкості в іншу кілька разів. І ось маю такий результат. Після збору насіння потрібно розкласти тоненьким шаром на папері та залишити в сухому, затемненому місці на декілька днів, щоб воно досохло. Потім же насіння можна пересипати в паперові конвертики та зберігати до моменту висівання в сухому прохолодному місці. Висів насіння можна робити на зиму або ж вже весною, але не пізніше, оскільки насіння примули швидко втрачає схожість. Посилання на детальне відео, як виростити примулу з насіння, залишу внизу. Буду вдячна, якщо поставите лайк під відео в підтримку каналу. До зустрічі в нових відео!